Можливість розкрити красу осінньої пори через танець криворіжці отримали вже вдруге. Вперше з великим розмахом осінній бал відбувся у нашому місті минулого року. І, як виявилося, зібрав чимало прихильників середньовічних традицій. Тож організатори цього заходу вже вдруге вирішили перетворити повсякденне життя наших мешканців в низку свят і маскарадів. І, як і годиться, до світських раутів необхідно і відповідне вбрання. Это будет нечто необычное. Обязателен, конечно же, дресс-код. Для девушек это могут быть не обязательно бальные платья, да, но можно вечернее, либо же платье в пол. Но обязательно веер и перчатки. Так как в данном случае бал называется «Осенний бал, я помню чудное мгновение». Здесь двоякий смысл. Это пушкинская эпоха, это эпоха Наташи Ростовой, поэтому обязателен вот такой вот дресс-код. Для молодых людей это могут быть фрак, смокинг, костюм, в крайнем случае белая рубашка, галстук и брюки. Конечно же, приветствуются бакенбарды, цилиндры, ну, все, что пожелают наши гости. Попасть может любой желающий. Телефон для заказа пригласительных 097-978-0828. Атмосфера балу – це казкова чарівність. І перенестися в захоплюючу історичну подорож, де можливо буде обрати для себе будь-яку роль, криворіжці зможуть вже 30 листопада о 19 годині в міському театрі імені Шевченка.